Продовжуємо обговорення дня голосування. Тепер з Андрієм Білецьким, лідером партії «Національний корпус». Пане Андрію, вітаю, дякую, що завітали. Добрий вечір. Ну, як вам? Дуже здивували вас результати другого туру? Абсолютно не здивували. Не здивували. Чому? Ні. Це результати, це просто... Це оцінка 5 років Петра Порошенка. Зрозуміло. Як ви вважаєте, як можуть відреагувати на ось такі результати виборів скандальні соратники пана Порошенка? Я маю на увазі Сємочко, Гладковського. Вони цікаво, ще в Україні ви не володієте такою інформацією? Ну, по Свинарчукам я володію інформацією, що вони з високою долею вірогідності знаходяться в Іспанії, наприклад, зараз. А як давно вже знаходяться? Декілька тижнів. Угу. Фактично поїхали після першого туру, там через декілька перший днів. Перший тур був дзвіночком таким. Тривожним дзвіночком. І тепер от питання, наскільки до скажімо, інаугурації там наступного президента майже місяць, так ми маємо. Питання, наскільки швидко запрацюють правоохоронні органи, наскільки швидко заборонять виїзди цим людям, наскільки швидко будуть визначені відкриті кримінальні справи, передані в суд і так далі по Свинарчукам в першу чергу, Сьомочка, безумовно, там Каноненко, Грановському, тому подібним прізвищам. А у вас немає цікавої інформації, як багато чартерів вже замовлено в Борисполі, в Жулянах? Немає, але від сьогоднішнього дня якраз Національний корпус починає активно моніторити пересування цих людей. Знаєте, ці вибори – це не стільки питання от, там, президента Зеленського. Це питання, ці там 73,5% – це голоси недовіри Петру Порошенко. Це голоси оцінки його режиму і його режиму його цих соратників, які крали в абсолютно будь-якій сфері українського життя, по великому рахунку. І тепер питання буде не в тому, там, як швидко там зайде президент і так далі, а як він буде реагувати. І це питання не тільки до Зеленського, але до всього суспільства. Чи ми їм дамо зробити те, що зробив Порошенко з попередньою владою. Тобто домовився, вони перерозподілили активи, і він залишив абсолютно більшість людей режиму Януковича в спокої. Чи дасть Україна зараз зробити те ж саме новій владі, чи не дасть, чи буде продовжувати справи про посадки там Свинарчуків і всіх інших корупціонерів. І це буде найкращий приклад для наступного президента, що так, як Порошенка, робити не можна. Це закінчиться тюрмою. Крім того, що ви вже назвали, які ще помилки допустив Порошенко для того, щоб от зараз програти? Ну, я вважаю, що все-таки люди могли зрозуміти і простити, ну, і зрозуміти абсолютно війну. Вони розуміли, що це агресія Росії. Люди могли це зрозуміти. Якщо б вони бачили, що влада несе таку ж ціну, як несе, наприклад, будь-який українець. Україн. Якщо б вони бачили, що, наприклад, син Порошенка не став народним депутатом, а пішов на фронт. Що син Свинарчука не обілечував в прямому сенсі слова кожне підприємство «Укроборонпрома» і не брав там кожні 10 копійок з кожної гривні на оборонних замовленнях, а пішов на фронт. Якщо б вони бачили, що на оборонку витрачається кожна копійка, яку країна видала, та, а не розкрадається. Та? Якщо б вони розуміли чудово там газоутворення, всі ці наутворення наші, та, і у нас би не було там Дюссельдорфа плюс, так. Роттердама плюс і тому подібних схем. Якщо б цього не було, люди б могли багато чого зрозуміти. Але треба визнати, що якщо б цього і не було, то і люди, і Україна жила б набагато краще. Як ви вважаєте, зараз? Корупція, я думаю, що корупція – це найбільша, найважливіша помилка Порошенка. Не можна було прикрити відверті крадіжки патріотичними гаслами. Так це не працює. Патріотизм працює виключно тоді, коли люди бачать, що ті, хто попереду, вони в це вірять і вони це реально втілюють в життя, а не прикриваються цим. Ну, дійсно, причини програші Порошенка можна зараз аналізувати дуже довго. А от набагато складніше зараз зробити прогноз, яким може бути президентство Зеленського. Погодьтеся, ми дуже мало все ж таки знаємо про переможця президентських перегонів. Ви взялися прогнозувати, яким буде це президентство? Ні, абсолютно не взявся б. Я б навіть не взявся зараз визначати, який термін просадить Зеленський. Наприклад, повний президентський термін, чи він його просто елементарно не досидить. Це надзвичайно важке, складне питання. Ми не знаємо цю людину як політика абсолютно. Ми можемо з вами його оцінити як актора, наприклад. Там позитивно, негативно. Це ну, кілька порад, що кожного треба зробити, ви вже зробили перед цим. Але погодьтеся, як питання політика, ми не можемо його оцінити. Я з вами абсолютно погоджуюсь. На першому етапі країна не може там за місяць ніяких там фантастичних змін не може бути.
Але визначити питання, наприклад, повного аудиту оборонної сфери, визначити питання доцільності таких, наприклад, схем, як «Роттердам плюс» і «Дюссельдорф плюс», тому що це гроші, які йдуть в один карман по великому, або в декілька карманів. Так? І визначити питання повного аудиту армії – це питання і посадки цих можновладців, по яким вже є повністю відкриті кримінальні справи і журналістські розслідування. Там, от я можна там десяток прізвищ назвати, та, близьких до Порошенка людей, і в першу чергу самого Порошенка. Оце буде лакмусовим папірцем для кожного тут українця. Варто ще зважувати на те, чи вистачить йому на це президентських повноважень і підтримки Верховної Ради, принаймні, поки що діючи. Це теж дуже важливо. Ну що ж, час це покаже. Я дякую вам поки за цю розмову. Андрій Білецький, лідер партії «Національний корпус», відповідав на мої питання.